На годинок у пів на десяту. Я вже трохи запізнююсь на роботу, тому викликала таксі. Заразом і перевірю, чи мають водії касові апарати в машині і яка їхня думка з приводу цього. Вже за 2 хвилини буде авто. Налаштовуємось на приховану зйомку. Сідаю в таксі, їдемо. Мій водій і гадки не має, що на нього чекає. Запитую, чи є в машині термінал. Каже ні і додає. Водій служби таксі почав відверту розмову. Каже, мати термінал в автівці і працювати виключно з чеками дуже незручно. І забирає чимало часу. Наголошує, є й інші технічні проблеми. А от представьте, где-то куда-то заехал в эту самую, вот туда куда-то на Мирный, вот туда, непонятно куда. Там вечно какая-то беда с этим интернетом со всеми. Что мне делать? А я не могу вас отпустить, к примеру, если по закону полностью. Пока я не выдам вообще. Это беспредел. Я скоро вон к собакам пристану. Чеку від водія я так і не дочекалася. У його колег терміналу також не виявилось. Питаю, чому не дотримується закону? Деякі з цього приводу навіть жартують. Вони всю життя, все життя цих таксістів щемили. То ЧП, то касові апарати, то тихосмотри. Справки нікуди. Один із водіїв пригадує, колись у машинах стояли касові апарати. Утім, каже, після цього водіїв стало менше. Вони бунтували, тому чеки прибрали, а перевізникам довелося підіймати відсоток. Наприклад, комісія, яка вираховується з вашої поїздки, це 18%. Для того, щоб були термінали, все це рахувалось, то ціни повинні бути набагато вищі. Скільки у вас там буде? Яка сума? 147. 147 гривень. Це 15 злотих. 15 злотих більше стоїть проїзд маршрутки. Працюємо по цінах, які втричі нижчі ціни. Тому про який термінал може йти мова. Фахівці пояснюють, закон про касові апарати діє ще з 1995 року. Проте в нього постійно вносили зміни. Зокрема, з 1 січня 22 до 1 жовтня 23 стягнення не застосовували, а потім штрафи повернули та їхній розмір зменшили. У Державній податковій службі кажуть, за послугу таксисти мають обов'язково видати клієнту фіскальний чек, інакше – штраф. Тобто, якщо вартість поїздки 150 гривень, то водій сплатить таку ж суму, за умови, що він порушив вперше. Якщо цього не відбувається, то це є грубим порушенням закону 265-го, а саме пункту 1 та 2 статті 3, за що передбачено відповідальність. За вчинено перше 100%, за вчинено друге 150%. Або якщо це платник єдиного податку підприємець, то 25% за вчинено перше та 50% за вчинено друге і в подальшому. З початку року податкова служба Дніпропетровщини виявила 9 порушень, а саме відсутність касових апаратів. І встановила 3 факти діяльності без державної реєстрації. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».